Квартира за ціною партії військових дронів. Пропозиції житла за сотні тисяч доларів можна знайти на сайтах із продажу житла, причому навіть у прифронтових регіонах. І на такі варіанти є покупець, кажуть аналітики ринку. Будівництво поволі оживає, купівля-продаж активізується. Хто і за які гроші купує житло в умовах війни? Чому деякі покупці чекають блекаутів? І яку знижку можна отримати на квадратні метри? Мої колеги вивчали специфіку воєнного ринку нерухомості у різних регіонах нашої країни. Наче маятник з амплітудою від тотальної зневіри до «все буде добре». Так фахівці ринку нерухомості описують нинішні настрої українців щодо покупки житла. І якщо раніше зростання продажів був зазвичай напередодні свят чи початку року, то нині здебільшого залежить від російських обстрілів і розташування на мапі України. Що далі регіон від лінії фронту, то більше хоче там купують житло. В Івано-Франківську крани по всьому місту. Тут справжній будівельний бум. Ті темпи, які були до початку повномасштабного вторгнення, ми зараз за оцей останній рік плануємо активніше наздогнати. Будівництво житла в Івано-Франківську з початком Великої війни на якийсь період призупинилося. Натомість ринок нерухомості продовжував працювати. До Івано-Франківська приїжджала велика кількість людей. Це були внутрішньопереміщені особи, які шукали тут притулку і які розглядали наше місто як тихий, спокійний тил. Зінаїда родом із Луганщини. Приїхала на Прикарпаття на початку повномасштабного вторгнення. Стала шукати квартиру. Каже, гроші на купівлю житла вони з сином збирали вже давно. Війна війною. Життя продовжується. Якщо не стоїть питання виїзду за кордон, а я туди не хочу, і син туди не хоче, то що ж нам робити? Жити-то треба. Усієї суми на нову квартиру жінка не мала. Оформила розтермінування. І за півроку все сплатила. В этом году здесь просто бум какой-то. Бум. Мебель, ремонт. Стучат, гремят, возят. Все, вижу, что у меня подъезд. Ну, уж достаточно уже заселенный. А в апреле я была одна на весь подъезд. Потужна хвиля переїздів у середині країни – лише один із факторів, який збільшив попит на житло, зауважують аналітики ринку нерухомості. Як не прикро це відмітити, в нас сьогодні є на ринку гроші, такі гроші, які отримали удови загиблих воїнів, вони теж виходять на ринок. Це не такий великий обсяг, але ці гроші теж є. І ріелтори це вже бачать, помічають, що майже в кожного є кілька таких угод за останній час. В першу чергу вони можуть розраховувати на програму «Єоселя», і вони нею користуються. Військові, які купують, це такий невеликий, але дуже стабільний, постійний сегмент покупців, які є і на первинці, і на вторинці. Ми зараз знаходимося в двохкімнатній квартирі. Це наше типове планування, і воно є одне з найдаліших. Ці квартири були розпродані ще на стадії будівництва. Квартири у новобудовах нині поступаються. За популярністю – житло на вторинці, відзначають аналітики ринку нерухомості. Адже вартість будівництва лише зростає через ціни на матеріали, інфляцію, курс валют. Тоді як у готове житло можна зайти і жити. Та ще й добре поторгуватися. Сьогодні дійсно певний сегмент таких панічних продажів, коли люди скидають за безцінь, і тут вже починає діяти так званий воєнний дисконт. І якщо у Львові продавці квартир зовсім неохоче скидають свої ціни, то у Києві цей дисконт може бути 5, 10, часом 15, місцями навіть до 20% доходити. В Одесі він може бути навіть і понад 20%. У прикордонному Харкові ціни на житло з початком повномасштабного вторгнення впали приблизно на третину, констатують ріелтори. Але купувати люди не припиняють, навіть у районах, які найбільше постраждали від ворожих обстрілів. Можу привести приклад. Нещодавно я продала на Північній Салтівці 2 на вулиці Дружби Народів однокімнатну квартиру на середньому поверсі за ціною 15500. За 9 днів ця квартира продана. Пропозицій на ринку нерухомості в Харкові достатньо, а от покупців мало. Тож вони здебільшого і диктують умови. Тим не менш, є інвестори, які ладні скупити одразу багато квартир або вкластися в елітні апартаменти.
на минулому тижні була продана квартира за ціною 230 тисяч доларів США. Це квартира у новобудові в центральній часті міста. І для мене це свідчення того, що людина так вірить в ЗСУ, що готова вкласти такі великі кошти, ризикнути. Є покупець на житло преміум-класу і у Києві. Анна знімає відеогляди столичних новобудов. Каже, відділи продажів нині активно працюють. Є житловий комплекс, і в цьому житловому комплексі є квартири, семикімнатні вартістю 8 мільйонів гривень, не доларів, гривень. І я якраз спеціально перед початком нашого інтерв'ю подивилася, чи є в продажі ці квартири. Їх вже немає. А я робила огляд житлового комплексу на Подолі, і там трикімнатна квартира коштує приблизно 10 мільйонів. Нерухомість зараз – це один із небагатьох ефективних способів уберегти заощадження від інфляції та ще й заробити на перепродажу чи здачі житла в оренду. А отже ті, хто мають гроші, роблять на купівлі квартир непоганий бізнес. Я скажу так, вони навіть очікують на майбутні блекаути в Києві, в інших містах України для того, щоб під приводом вимкнутого світла, під приводом обстрілів, під приводом загальної паніки з нервозності отримати ще більшу знижку на таку нерухомість. Елітне житло, зокрема таунхаузи, зараз на піку популярності і в Івано-Франківську. Ми до цього часу будували клас стандарт, середній клас. Для Франківська елітне житло це вже від тисячі доларів іде. Від тисячі доларів це будинки преміум-класу, десь класу лакшері, які мають дуже круте наповнення. Ринок нерухомості, попри песимістичні прогнози на початку повномасштабного вторгнення, не обвалився, а навпаки, подекуди продовжує зростати. І це своєрідний показник того, що покупці житла нині все ж пов'язують своє життя з Україною і, попри все, вірять у нашу перемогу. Ніна Коломій, Жанна Дучак, Світлана Шакера, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».